Великий піст – найголовніший та найсуворіший у році для вірників. Ним згадують 40-денний піст Ісуса Христа та усі його страждання, після яких сталося воскресіння. Церква подає піст як духовну практику, а особливо духовна практика, якою ми готуємося до визначних подій в нашому житті, особливо в літургійному житті церкви. Піст – це є особлива нагода, в особливий спосіб підготовитися до цього свята. Та піст – це відмова не тільки від їжі тваринного походження, але й від усіх шкідливих звичок та веселощів. Якщо вона налаштована виключно на вживання їжі і передивляється свій піст як можливість щось з'їсти доброго і смачного, але пісного, то вона вже втрачає сам зміст посту. В теперішньому часі я би сказав, що ми мали би відмовитися від чогось, але натомість на це місце поставити щось. І сучасний піст, я би сказав, що він би полягав в тому, чим я наповнюю корисним своє життя. Під час посту людина повинна обмежувати себе від того, що забирає найбільше її уваги та думок. За словами священників, піст повинен бути таким, щоб завжди дух, а не тіло, панував над людиною. Ну а перша заповідь, дана першим людям у раю, була заповідь про піст. В раю Господь Бог, давши людині всі можливості користатися всім раєм і всіма благами того безсмертного і вічного життя, Господь Бог поставив піст не їсти з дерева пізнання добра і зла. І людина, можна трактувати це, була вигнана з раю за те, що порушила цей піст, порушила цю вимогу Господа Бога. І від того часу ми бачимо, що піст – це є, з одного боку, це є, можливо сказати, нагода умилостивити Господа Бога. І навіть Ісус Христос каже, що піст – це є зброя. Не лише як обмеження себе в чомусь, але як зброя проти лукавого. Під час посту вірники себе дисциплінують, виявляють свою владу над звичками та смаками. Бути лагідного, терпеливого, люблячого, любити особливо друг друга. Оце головне. Любити друг друга, мати терпіння, спокій, душі і буде все хорошо. Просто спокійне життя, духовно більше. Займатися духовністю, ну і, звичайно, по можливості обмежуватися там прийомити жирної м'ясної їжі. Очистити саму себе, ну, робити добро, допомагати бідним, лишитися поганих звичок. Пісто таке, по можливості, хто може. Є так, що люди по состоянні здоров'я не можуть. Таким чином піст допомагає людині духовно зміцнюватися, стримує від поганих думок, слів та дій, а натомість полягає у збільшенні всього, що пов'язане зі служінням ближньому та добрими справами.